Формадол – таблетки від головного болю. Вітаю всіх. Сьогодні середа, 5 липня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і вся наша команда працює вже майже 500 днів в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Зараз з нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Якісна бавовна у окупованій Макіївці. Це передмістя Донецька. В принципі, це таке продовження Донецька. Я досить добре пам'ятаю тамтешню географію. Туди ходили тролейбуси колись. Власне, з центра Донецька можна було доїхати до самої Макіївки. І там якийсь потужний, ну, точніше, масивний, та там багато чогось було, що стало вибухати. В принципі, це ж не поодинока подія. І от, власне, такі речі все одно радують. Що вони нам мають говорити? Ну, про те, що продовжується знищення військових об'єктів на тих територіях, які займають окупанти. Ну, воно є і в північній, і в південній операційній зоні, на півдні. Ми про це чуємо весь час. І Мелітополь, і Приморськ, і Бердянськ. Ну, так само воно є і на сході. Макіївка, інші, значить, пункти там. В Луганську це було, непоодинокі випадки були знищення цих от військових об'єктів. Це цілком зрозуміло, оскільки зараз йдуть активні бойові дії, в тому числі і на Сході. Зокрема, так само це і Авдіївський напрямок, це і Бахмутський напрямок, ну і все, що ми зараз, на що ми зараз звертаємо увагу. Так, добре, коли у окупантів щось вибухає, щось точне туди прилітає. А давайте тепер аналізувати ситуацію на південному напрямку. Я от подивився свіжий огляд від групи «Інформаційний спротив», і от вони стверджують, що, в принципі, уже майже всі, ну, наявні, значить, сили, принаймні у Східному воєнному округу, от у південній операційній зоні введені в бій. Тобто, по суті, вони все, що мали, уже використовують. Лише там невелика частина, значить, Східного військового округу є єдиною, яка залишається у резерві. Ну і далі, по суті, для окупантів настає момент, коли, ну, або їм треба посилювати десь позиції, де вони обороняються. А інформаційний спротив пише, що, в принципі, ситуація паритетна, хоча, ну, вигідніше завжди бути в обороні. І тим не менше, у них не вистачає сили. Зараз вони розраховують, що українці однозначно підуть на Бердянськ і на Мелітополь, а відповідно цей фланг, точніше цю ділянку, і посилюють. Що ми маємо розуміти про їхні спроможності і про хід цієї операції зі звільнення Запорізької області, Херсонської області? Так, справді, група «Інформаційний спротив» стверджує, що практично всі резерви наявні на південному напрямку введені в бій. Там трошки в них ще залишилося, ну, але очевидно, і введення цих сил, що залишилися, також є питанням часу. Там вони незначні. Тому там ситуація така. Або доведеться щось знімати з інших ділянок фронту, перекидати на південь. Ну, або ці резерви будуть спалені. Тобто це те, що я казав, фактично, в наших попередніх включеннях. Однієї з, скажімо так, цілей, так, українського командування, це те, щоб російська армія на півдні ввела в бій всі резерви, вскрити всі ці резерви, спалити їх, знайти слабке місце, ну і потім завдати головного удару. Тобто зараз, можу стверджувати, що частково ці цілі вже виконані, оскільки російська армія фактично вскрила всі ці резерви. Ну, от. Ну і далі, значить, буде відбуватися те, про що ми кажемо. Тобто ці резерви будуть знищені, і ми будемо мати змогу подивитися, де саме ми зможемо завдати головного удару. Чому так воно, скажімо так, займає дуже багато часу? Тобто вже більше, ніж місяць ми це робимо, цей підготовчий етап. Да, тому що, в нас немає авіації, немає панування повітря, і, б, дуже щільна перша лінія оборони. Російська армія на півдні або полоса забезпечення,
яку зараз ми долаємо на певних ділянках фронту, вона замінована. І в умовах відсутності авіації ми змушені, так би мовити, цю лінію оборони долати наявними засобами, передусім артилерією. Ну от, наближаємося, скажімо так, до завершення певного етапу контрнаступу в південній частині нашої держави. Воно триває, українські захисники прогризають, що називається, там метр за метром лінію оборони першу окупантську. Ну і по суті, я не бачив повідомлень, що росіяни десь активно, ну на півдні мається на увазі, активно навіть в разі спроби контратак щось у них вдається. Тобто, по суті, методичність цієї роботи з звільнення хай і невеличких ділянок території ми можемо фіксувати вже. Ну, давайте ми уявимо, скажімо так, три лінії оборони, от, в середньому, так? Угу. Ну, там десь у них більше, десь менше. Перша лінія оборони – це полоса забезпечення. Тобто, от, всі ці селища, Роботине, там, значить, що там ще в нас було? На Врем'янському виступі були, значить, низка селищ, які ми звільнили. Селища в Васильівському районі, там, зокрема, ті самі П'ятихатки, те, що ми згадували до цього часу. Це була полоса забезпечення. Для того, щоб контратакувати в цій полосі забезпечення, противник був змушений перекидати війська з основної лінії оборони. Тобто підтримувати контратакувальні дії військами, які були в них зосереджені в основній лінії оборони. От ці резерви вони ввели в бій, спалили. Тобто зараз питання, що в них є на основній лінії оборони, коли ми зараз туди наблизимось там. Поблизу того ж Роботиного, чи ті ж саме Старомлинівці там на Врем'янському виступі. Тобто зараз ми підійшли до основної лінії оборони, і питання, які війська зараз є у противника на цій основній лінії. А якщо вони вводили війська з основної лінії оборони для того, щоб зупинити нас в лінії забезпечення, то виникає питання, тобто які резерви в них ще залишилися. От, в принципі, така сама тактика, ми її впроваджували протягом цього місяця. Окей, я ще процитую інформаційний спротив Костянтина Машовця, зокрема, значить, що він пише: в разі прориву Збройних сил України головної лінії оборони противника десь на відрізку між Голою пристанню у Херсонській області та Володимирівкою у Донецькій області, а це, як пише він, цілком імовірний варіант розвитку подій, то противник зможе одномоментно задіяти десь від 2 до 3 бригад для спроби купірувати цей прорив, і то не одразу, а лише протягом 2-3 діб у кращому для нього випадку. Але отака широчезна, значить, це ж величезна відстань між Голою пристанню на Херсонщині, там же ж між ними ще Запорізька область є, і Володимирівка у Донецькій області. Тобто зараз розглядається варіант, що це може статися будь-де, на такому широкому відтинку фронту. Правильно я розумію? Ну так, так, так. Це може бути як і в районі Старомлинівки, Врем'янський виступ, так це може бути і в районі Токмака, там, де зараз ми атакуємо, де центр уваги Роботина знаходиться. Ми наблизились до цього ключового селища. Ну, це може бути і в районі Васильівки. Тобто я от три приблизні таких напрямки назвав. Але це не обов'язково якось. Але це ще не точно. Це може бути. Але це ще не точно. Окремо звернув увагу австрійський оглядач Том Купер на ситуацію з Кліщіївкою, тому що окупанти розказують, їхні пропагандисти, що ні-ні-ні, Кліщіївку ніякі збройні сили ще не взяли повністю, але він показує от точну мапу з зазначенням висот, що, ну, по суті, можливо, і не треба було її брати, бо вона вся, от з тих висот, які поруч з нею знаходяться, вона вся є під вогневим контролем. І тому відповідно, далі будуть просто обходами, а не штурмами населених пунктів в лоб рухатись наші захисники. Чи погоджуєтесь ви з такою тезою? Ну, цілком можливо. Зараз поблизу Кліщівки тривають бої. Контроль над населеним пунктом з боку Збройних сил України під питанням. Бої тривають. Але там, як правильно зазначено, там висоти, які дозволяють контролювати положення от, довкола цього населеного пункту і безпосередньо певною мірою в південній частині Бахмуту. В тому полягає
важливість цього населеного пункту для того, щоб не перехопити певні комунікації, контролювати і взяти контроль над висотами. Бої там складні зараз, оскільки противник перекидає підкріплення, очевидно розуміючи значення от цієї місцевості. Тому поки що ми висновки робити не будемо. Окей, висновків поки що не робимо. Давайте тепер буквально кілька слів про загрозу провокації на території Запорізької АЕС. Ну, є повідомлення, що встановили вони на дахах енергоблоків якісь, напевно, вибухові пристрої. Є вже припущення, що вони для своїх пропагандистів притягнуть зібрані десь уламки від, умовно, чи ракет до Хаймарсів, чи то, значить, уламки частини, значить, Storm Shadow, і покажуть, що ось це Україна, значить, обстрілює атомну електростанцію свою ж. Навряд чи це якось пошкодить реактор, це зразу було сказано для такого, напевно, заспокоєння, хоча і ми тут в ефірах уже стільки разів обговорювали саму конструкцію цих реакторів, що, напевно, всі, хто хотів, могли вже вивчити, як це виглядає і як це зроблено. Так от, але ж ми розуміємо, що їм ніхто не повірить, навіть якщо вони це зроблять. От навіщо це робити тоді? З військової точки зору це не має, здається, сенсу ніякого. Ви знаєте, от воно виходить за рамки мого розуміння, що вони хочуть таким чином довести. Оскільки будь-яка людина в здоровому глузді чудово розуміє, що нам, особливо тієї нації, ми ж є нація, яка пережила Чорнобиль, то на цьому фоні, як кажуть, абсолютного сенсу обстрілювати власну атомну електростанцію на власній же території, ну, ми не маємо. Ну, от, тому мені дуже важко тут коментувати їхні наміри стосовно цієї провокації, які самі вони, що саме вони переслідують, зважаючи на те, що по великому рахунку, ну, ясна річ, це така, знаєте, доволі умовна теза, але по великому рахунку і навіть таких особливих і наслідків там не буде у разі такого поверхневого вибуху. Тому тут дуже важко коментувати. Дуже важко коментувати. Я можу хіба що навести фразу Сергія Лойка, який, значить, був довгий час кореспондентом Los Angeles Times. Він же був як журналіст у Донецькому аеропорті, коли його оборонили українські захисники ще в 2014 році. В нього вийшла книжка про це. Так от він пише, що, ну, для Путіна, можливо, це, ну, такий спосіб вийти з війни, зруйнувати атомну станцію, остаточно порвати з усім світом. Ну і таким чином просто вже все, от вийти з війни. Я не знаю, як можна аналізувати ці припущення. Це не про військову справу, це навіть не про політику, це скоріше про психіатрію. Ну, от зацитували і таке. Далі, в різних районах Маріуполя за останні кілька днів було вбито, точніше, знайдено вбитими 8 російських військовослужбовців, і це повідомлення від Маріупольської міської ради. В принципі, Маріуполь дуже сильно поруйнували окупанти, і там же українського, напевно, не мало би залишитися нічого. Але хтось зарізані, хтось, значить, вбитий пострілом в голову. От, власне, це може нам натякати на те, що якийсь партизанський рух чи якісь диверсійні дії вже можуть відбуватися навіть так далеко від лінії фронту. Знаєте, якщо там почитати певні російські джерела, які якраз описують ситуацію в Маріуполі, то росіяни стверджують, що їх, скажімо так, щонайменше в Маріуполі не люблять. Оце м'яко кажучи, так? Тобто це або диверсанти, або партизани, або хтось з місцевих, багато хто з місцевих, там, може, це якісь певні випадки, які там не пов'язані зі системним спротивом, але тим не менше. Да? Вони нищать росіян, вони їх ріжуть, вони їх труять, вони їх вбивають. І таке відбувається дуже часто. І росіяни констатують про те, що там їх не люблять, там їх не чекають, там їх вбивають. Ну, але поки що це жодним чином не впливає на їхній намір взагалі залишатися чи покидати Маріуполь. Тобто вони зараз там знаходяться в Маріуполі, через Маріуполь там йшла техніка на підсилення Запорізького фронту і таке інше. Але той факт, що в Маріуполі росіян нищать, він є. І це не поодинокі випадки, ми лише тільки зараз про це згадали, але таке відбувалося і до цього часу дуже-дуже неодноразово. Зрозуміло. А отепер ще одна історія, яка мене, ну, з військової точки зору трошки так цікавить. Значить, генерал-лейтенант Наєв сказав, що зараз українські захисники укріплюють північний кордон
країни через можливі події навколо Запорізької атомної електростанції. Північний фронт, Запорізька атомна електростанція, вона так трохи далеченько, але може ви роз'ясните, в чому тут логіка? Але і Ровенська атомна електростанція, зокрема. Ми розуміємо, так? Тепер, да, все. Тут я просто не співставив. Рівненська атомна електростанція значно ближча до кордону з Білорусію. Це саме Північний фронт. І так, тоді, да, все зрозуміло, питання знімається. Так, у нас є не одна атомна електростанція. Давайте тепер про ще одну цікаву історію, яка стосується, власне, дотримання секретності. Да, і оце є такий жарт. Коли там приїжджаєш кудись там до військових і нікого не бачиш, ну там де домовлялися, ага, значить це у них тут заняття з маскування вони проводять. Ну просто коли хтось запізнюється, наприклад. Це такий жарт, да? Але в реальності. Я вже чув від українських захисників, ну з ким персонально спілкуюся, що там умови секретності в використанні, в перевезенні і в застосуванні, значить, хаймерсів, це щось, ну, супер неймовірне. І, власне, уже є повідомлення від заступниці міністра оборони Ганни Маляр про те, що жодну з переданих систем «Хаймарс», самих цих машин, окупанти ще не вполювали. Ми розуміємо, що для них це була би пріоритетна ціль. В своїх там звітах Канашенков розказував про знищення там десятків чи сотень цих самих «Хаймарсів». Але от, напевно, оця система секретності, хоч вона й дуже сувора навіть до своїх, працює. Що ви про це думаєте? Ну, давайте не будемо вскривати систему секретності, але я скажу про те, що я дуже широко що вона є. Я теж не знаю, як вона влаштована, от чесно не знаю. І не питав. Серйозно, я абсолютно свідомо не питав, як це працює. Давайте так. Дуже широко, зокрема, серед іншого, дуже широко використовуються макети цих хаймерсів. І росіяни втрачали певні сили та засоби для того, щоб знищити макети цих систем хаймерс. Потім вони доповідали нагору про те, що знищені ці «Хаймерси». Ну, Конашенков, як кажуть, на голубому глазу видавав, значить, ці знищені макети за реальну ситуацію. Таким чином з його доповіді випливало, що знищено більше «Хаймерсів», ніж було взагалі поставлено на територію України. От, в принципі, отакого от приклада можу назвати. А, ну, тобто, по суті, ми можемо далі зробити наступне припущення, що, ну, якщо завезли ікс установок «Хаймарс» і оті М-270, які просто, ну, на іншому шасі вдвічі більше впуску мають ракет, то макетів цих систем могли завести не ікс, а ікс помножено на 2, чи ікс помножено навіть на 5. І саме тому росіяни десь там через свої розвіддані бачать щось, що дуже схоже, стріляють туди, знищують дровиняки чи там надувні установки, і так у них все працює, і далі йде в звіт. Приблизно так, можна сказати? Приблизно так. Причому макети ми самі можемо виготовляти. І, ну так, це не супер високотехнологічна штука, там, що називається... Завозити їх нема чого, там. Самі зробимо. Окей. Дуже дякую вам за розмову. Військовий оглядач Денис Попович був зараз з нами на зв'язку, аналізували певні аспекти ситуації на війні. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.